Привіт, мої дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейреш. Саша, вітаю! Да, добрий вечір! У нас сьогодні, Саш, є кілька таких питань, але вони кардинально відрізняються один від одного. От почати хочу з того, що от чимало військових зараз, в принципі, як і кажуть, так і там пишуть в соцмережах постійно, що тилам потрібно триматися, бо якщо тил просяде, то кажуть, що ну нам просто немає чого бути на фронті. Тут питання в чому, Саш, як нам тримати свою голову постійно в тонусі, на наш психологічний стан, оскільки ми щодня дізнаємося просто тонну негативу. Ми це все бачимо, що відбувається на фронті. Нам постійно показують оцих багато купа страшних злочинів, які вчиняють росіяни, там з, ну, вибачте, з відділення. Всім, що відбувається, ну це просто жесть. Це в логіці нормальної там людини там із заходу, да, або з іншої мирної країни. Це щось таке нереальне, знаєте. Ну просто те, що переживають українці щодня. Що б ви порадили? Тобто, як нам триматися кубки, скажімо так. Ну, по-перше, давайте почнемо спочатку. Саме цікаво, що це зрезонувало з темою, буквально сьогодні писалися на мій канал, і там ведуча мені також задавала питання, пов'язане з кукухою. Да, знаєте, таке пересікання прямо по темі того, бо вже нагріває усіх, я розумію. Ну, оце топ-тема, да. Так, ні, це просто нагрібає усіх, насправді, і тих, хто поживавіше, і тих, хто не поживавіше. По-перше, почнемо з розуміння того, що ми з вами є хімічна сполука. І наш з вами настрій, я маю на увазі фізіологічно, почнемо абсолютно не з містичної історії, почнемо з фізіології. Ми з вами є хімічна, одна велика хімічна сполука. Складаємось і це хім... з води. Так, да, в якій відбуваються певні хімічні процеси. І ці хімічні процеси так або інакше впливають на те, які емоції і стан ми з вами взагалі відчуваємо, що нами керує, і оця вся історія. Тобто це хімічні процеси всередині нас. А отже, якщо у нас не вистачає з вами усіляких ендорфінів, типу, а це ну, гормони радості і так далі, тому подібне, да, сполуки, які нам дають цю емоцію щастя, яку ми можемо з вами відчувати, отже, нам потрібно її десь знайти. Десь де завгодно, в чому завгодно, зжерти шоколадку, але якщо вона вже не допомагає, отака от срака є, а радості нема, бо ми її вже наїли шоколадками, то варто це шукати в якихось подіях навколо, в якихось відпочинках, в якихось нових емоціях, в купівлях чогось, в заняттях чимось. Да? Тобто нам потрібно знайти щось, що дарує нам всплеск емоційний, радісний всплеск. Будь-що, у кожної людини це може бути там різні штуки. Я ж кажу, хтось жує шоколадку, хтось іде на який-небудь концерт якого-небудь улюбленого гурту в безпечне місце, хтось має змогу, виїжджає там за кордон на короткий відпочинок, перезавантажує мізки, дивиться на там, я не знаю, архітектуру Риму 5 днів і повертається назад оновленим, да, і хоче продовжувати творити справи і так далі, тому подібне. Тобто ваше завдання знайти той метод, який дає вам відчуття щастя, радості, задоволеності, дарить вам позитивну емоцію. Прям знайти його і періодично до нього приходити, до цього методу, щоб цю радість відчути. Давайте так, клювати себе за те, як у нас зараз, на жаль, я не розумію, звідки така маячня взялася, що якщо у нас війна, то ми маємо з вами всі просто плакати і страждати, а жити, продовжувати жити життя, а бути десь в якомусь там, я не знаю, там сходити до бару, сходити до театру, сходити кудись, дозволити собі жити, ми права не маємо. Ми маємо право з вами тільки страждати, плакати, і от ви гуляєте, поки йдуть війна, поки хлопці гинуть. Але хлопці! І мені особисто також казали про те, що якщо ви не будете продовжувати жити там, на чорт ми тут воюємо взагалі. Ми воюємо для того, щоб забезпечити вам там життя, в якому ви його живете. Ми стримуємо ворога для того, щоб продовжувалося життя, а не для того, щоб всі накрилися білим савоном і повзли на кладовище. Не знаю, мої друзі мені особисто так кажуть, і приїжджаючи у якісь короткотривалі відпустки, вони залітають до мене в гості до бару і насолоджуються життям у цей момент. Вони не хочуть слухати
у барі питання війни, вони її не обговорюють. Вони хочуть дізнатися плітки, хто кому дав по морді, хто з ким спав, хто не спав, хто кому дав, хто не дав, понімаєте? Якийсь двіжняк. Вони хочуть почути, що тут, які плітки, яке мирне життя. Вони хочуть почути це задоволення. Оце вони хочуть почути. Вони хочуть розповісти якісь свої плітки. Вони хочуть поговорити про щось інше, ніж вони бачать кожного дня на війні. І вони залітають за цими емоціями. І це їхня доза ендорфіну. А не тільки все, ми всі помремо, смута, треш, угар і тлен, розумієте, і щетність цього буття. Це перший нюанс. Дозволяємо собі знаходити ендорфіни навколо нас, якби безпечні, важливо, безпечні, будь ласка, да, і насолоджуватися ними. Другий момент – інформаційний детокс. Будь ласка, хоча б візьміть собі день на тиждень якийсь, який вам комфортний, вимкнути на чорт новини. Не заходити до телеграм-каналів, не дивитися новинні стрічки, повністю абстрагуватися від новин як таких. Там сигнали повітряної тривоги, зазирнути оком сповіщення телеграм-каналу, що там взлетіли міги, не взлетіли, це одна історія. Зависнути в новинах, які безмежно сипляться, це друга історія. Робіть собі інформаційний детокс, робіть собі перерву. Хоча б раз на тиждень не читайте новини. Проведіть день, в яких ви не читаєте новини, і за ніч ви їх також перед сном не перечитуєте, бо хтось весь день їх не читав, а потім перед сном там що ж там відбулося. Надивляться жахів, а потім спати не можуть. От, тому інформаційний детокс. І справа. Якась справа. Ми продовжуємо бути чимось зайнятими. От серйозно, ми чимось займаємося. Ми не ставимо голову. Питання, да, ми не ставимо питання, коли, ми не ставимо питання, божечки, коли воно все закінчиться. Оця вся історія. Ні, ми просто продовжуємо жити своє життя з якимось коректним плануванням майбутнього, а планувати потрібно майбутнє, навіть в рамках війни його потрібно планувати. Просто ми його плануємо з певними але. Ми ставимо собі короткотривалі плани, наприклад, і якісь довготривалі, які не є сформуванням, ну, коли ми переможемо, або, ну, коли закінчиться війна. Ні, не в такому ключі. Тобто ми намагаємося виставити собі якийсь часовий діапазон на завершення нашого якогось плану, чи дії, чи мрії, чи якоїсь такої історії. Не в залежності від того, що йде війна. Тобто ми ставимо собі реалістичні плани. І ми якби продовжуємо займатися якоюсь справою, будь-якою. Вона може бути корисною, менш корисною. Головне, щоб вона займала вас і приносила користь у цьому форматі вам і відволікала вас від того, що відбувається в голові. Саш, так склалося історично. Можете зі мною, не знаю, погодитись, не погодитись, але ми дуже часто чуємо в нашому виключно українському інформаційному просторі, що комплекс жертви, що українці – це там жертви війни, жертви російських постійних війн, які росіяни самі провокують, створюють. І Захід постійно про це, до речі, говорить зараз. Зверніть увагу, що українці – це жертви цієї війни. І людей це дуже сильно накручує, і вони постійно, навіть в чомусь дуже хорошому, починають бачити якісь там мінуси, все пропало, все погано, нічого не хочеться, ой, все. І вони якби починають оцим от живитися негативом. Вони лише за рахунок цього негативу починають жити, і це вкрай недобре. Як бути, бляха, цим грьобаним комплексом жертви? Як це вибити з нашої голови? Ну, дивіться, тут є такий нюанс, як колективне травмування. От у нашої держави є травмування колективне. Да. Це як от у людини, да, як у людини є травмування психологічне, вона йде до психолога, да, тобто у нас у цілої держави є колективне травмування. З цим колективним травмуванням насправді потрібно правильно працювати. Потрібно правильно працювати з медіа, потрібно правильно працювати на українському там медіа-культурному ринкові, де ти не боїшся свого травмування, де ти про нього говориш, де ти на ньому акцентуєш увагу, але ти говориш скоріше про пам'ять, а не про зациклення. Тобто зараз приведу приклад Німеччини після Другої світової війни. Вони не, давайте так, вони проговорили своє травмування з приводу Гітлера і всього іншого. Вони його проговорюють. Це частина їхньої історії. Прийняти, це треба прийняти. Від цього не потрібно закриватися. Про це не потрібно говорити постійно. Це також. Це треба прийняти і знати, що воно є.
Ну, тобто, тут момент того, що у нас, я ж кажу, це буквально колективна, колективна травманізація нашого суспільства, пов'язана з усіми, голодомори, війни, вся ця історія. Тут має працювати держава, плюс кожен має працювати сам над собою. І нести важливість, скажімо так, з виходом на певний позитивний контекст, а не в вічне впадання і голосіння та плач. Я вже якось піднімала тему, пов'язану із Голодомором. Я наткнулася того року, попередньо перед річницею вшанування пам'яті жертв Голодомору, на тік-ток однієї жінки, яка запропонувала у своїй громаді чи селі дуже цікаву традицію, класну насправді, але, блін, її зацькували так, наче я не знаю, що вона зробила. Знаєте, вибачте, нужду справила на пам'ятник, ну просто на якийсь. А вона запропонувала змінити трохи підхід до питання вшанування пам'яті жертв Голодомору. Вона напекла хліба і пішла по сусідкам похилого віку, які не мають там родичів близько, яким там опікуватися, нема ким нею і так далі, тому подібне. І вона принесла цей хліб. Тобто вона допомогла людям, у яких є проблеми фінансові і можливість спекти собі хліба, чи інколи навіть купити хліба, і дала хліб. Для чого? Для того, щоб ніхто в день вшанування пам'яті тих, хто загинув від Голодомору, від голоду, не був голодний. Це працювання на тепер. Не на оплакування колись, а на працювання на тепер. І це насправді класне переосмислення, вшанування пам'яті. Не дай тепер вмерти комусь від голоду. Не дай зараз це зробити. І TikTok, я побачила це в TikTok-ці, і TikTok розірвався, тому що такої кількості прокльонів в адрес цієї жінки, де як ти смієш, та це ненормально, це там, ми маємо вшанувати, це горе, це плач, це сльози, ну там просто який жах. І невеличка купка інших людей, які, як і я, вбачили у цьому гарне, кайфове, справді сучасне переосмислення трагедії минулого, щоб не тягнути її як груз за собою, а щоб не дати й такому повторитися зараз, коли немає обставин, при яких стався Голодомор, да? Немає там радянського гньоту, забирання худоби і так далі. Але є люди, у яких немає хліба і зараз, і можна таким чином вшанувати пам'ять своїх загиблих предків від голоду, не давши комусь бути голодним у цей день. І от про отакі от переродження певних вшанувань мова йде і на езотеричному, психологічному рівні, і на державному. Важливо переосмислювати цю історію. Справді важливо. Внутрішньо ставитися до певних подій трохи інакше, приймати це як частину твоєї історії, але не тягнути це постійно за собою. Це ж не пережите травмування, воно нікому не додає ні здоров'я, ні психічного нормального стану. Кукухи. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся. Пишіть мені, будь ласка, запитання. Питання далі вже, як то кажуть, з іншого зовсім полюсу. Бо нам тут глядачка написала, що незабаром збирається собі придбати дорогу гарну каблучку, яку довгий час собі хотіла. Збирала на неї гроші. І от просить вас, можливо, ви можете порадити якийсь простий там наговір, шепоток, да, для цього кільця, щоб воно там добре носилося, там програмувало на удачу. Дивіться, ми можемо зробити найпростіше, пов'язане із стихіями, таке найелементарніше, то, що дозволить нам вкласти певний сенс у нашу прикрасу. Ми беремо 4 стихії, їх символи, тобто це свічка, як вогонь. Свічка може бути будь-яка, не обов'язково воскова, тому що тут нам важливий елемент вогня, а не те, що є істочником цього вогню. Тобто нам підходить просто вогонь. Він може бути і від свічки парафінової. Нам варто взяти якусь рідину, можна воду, бажано воду яку-небудь
мабуть, очищену, а не з-під крану, не хлоровану, там в ідеалі, звісно, яку-небудь дощову чи джерельну, чи яку-небудь подібну, але якщо зовсім немає, то хоча б там, знаєте, з чайничка. Да, можна так, або хоча б там з фільтра, з чайничка налити, да, як, якось так, але не кип'ячену, просто живу водичку, але трохи очищену від усілякої хлорки. Взяти землю, просто звичайну землю. Можете купити землю у ґрунт для квітів, найзвичайнішенські в магазині, або вирити собі де-небудь там під під'їздом, вам там трішечки треба землі. Повітря. Це можуть бути всякі пахощі, які димлять, це можуть бути які-небудь трави, які ви насипали на вуглик від кальяну. Це може бути аромалампа, в якій випаровуються масла в цей момент. Прикольно. І наше завдання з вами, наше кільце, можна так сказати, оговорити на чотирьох стихіях. Вогонь нам дає запал, дає нам творчість, дає нам соціальний розвиток, дає нам інтим, секс, вогонь. Да? Тобто оцей соціальний і інтимний вогонь. Водичка нам дає емоційну стабільність, це про емоції, це про внутрішню воду, це про спокій, це про саме не пристрасні функції, а саме емоційно, да, стабільні. Земля – це про гроші і про все матеріальне, тобто, повітря – про розумове, про логіку, про розум, про холодний розум, про всі розумові процеси, які відбуваються. І ми беремо наше кільце, тримаємо його над вогнем, звертаємося, кажемо, вогонь, будь ласка, зроби це кільце для мене, там, щоб воно мені давало соціальну активність, да, там, щоб я була богиня сексуальна і так далі. Водичка дає мені емоційної стабільності, земелька дає мені, будь ласка, матеріальної стабільності, повітря, там, вгамуй мій розум і дай мені там більше там аналітичного розуму, логічного розуму, да, там, і мої думки, і так далі, і тому подібне. Все. Все. Отаким нехитрим ритуальчиком ми можемо трохи підзарядити, підоговорити собі кільце. Саш, і це працює? Так. Прикольно. Здавалося, ви знаєте, ти кажете, повітря, там, це за розум. А чого тоді кажуть, що о, там в тебе вітер в голові? То? Ти взагалі... Саме цікаве з вітром в голові, тут же формат того, що в тебе сквозняк. У тебе ж сквозняк у голові, типу, що в тебе видуває розумні думки, ви зрозуміли, в тому контексті. Але повітря як стихія, воно відповідає за певні розумові реальні активності і так далі, тому подібне. От ще питання щодо прикрас, які ми не самі собі купили в ювелірному магазині, а нам їх хтось там подарував чи там заповів, да. Як дізнатися, що на цій прикрасі є якийсь магічний вплив? Тобто, ну, там, щось якось їй заговорили, да, там, цю прикрасу. Є якийсь спосіб це перевірити, Саш? Ну, прямо в домашніх умовах, так, щоб 100% ні, тут краще все-таки до майстра звернутися з цим питанням. Але частіше за все такі речі дізнаються, якщо ми до майстра не пішли, то для цього, мають бути підстави. Ну, тобто, якщо вам баба ваша ворожила і було в неї улюблене кільце, то перше питання, чому бабу з тим кільцем не поховали, а воно залишилося, а такі речі треба чесно кажучи, стрьомно. А другий момент, якщо це просто були там прикраси які-небудь вашої баби, навіть відьми, які лежали у шухляді, і вона їх там на собі постійно не носила, то не факт, що вони мали який-небудь зачарований стану такому випадку, тому що баба їх не носила. Тому що все, що на мені оговорене є, в мене оговорено майже все, що є на мені з прикрас, реально майже все. Спеціально, воно кожне виконує певну свою функцію. Я ношу завжди на собі. Вони були в мене. А якщо ви лежать. Не носите, буває таке, що не носите це от все? І я відчуваю себе голою. У цей момент, справді, я відчуваю себе голою. Я не знімала, я приймаю в них душ у своїх прикрасах, ну, окрім там яких-небудь яскравих сережок, я маю на увазі об'ємних. Я приймаю в них душ, я в них сплю, вони мені не заважають, вони мені як там другі руки. Я їх можу зняти лише, коли там мажуся там умовно кремом або там когось там мажу якою-небудь мазю, в якихось технічних штуках там буквально на 10 хвилин. Я знімала на декілька днів свої прикраси тільки одного разу, коли мені дали побочний ефект, і я отекла
Тобто, да, ну, отекла, і мені кільця почали жати. Я була без них декілька днів. Мені здавалося, що я йду без одежі по вулиці. Я була якоюсь такою, ну, серйозно, я була якоюсь такою, отакою, типу, щось зі мною не так, я наче... А от з приводу кільця і заговору, тут повернуся до моменту. Тут інколи ми про таке можемо дізнатися, виключно нацепивши це на себе. А, тому що якщо там є який-небудь заговір, частіше за все прикраси не будуть нести в собі деструктивного заговору. Ну, це нонсенс, ні. А, воно буде нести там захисний, ще якийсь елемент і так далі, тому подібне. А, от, якщо це прикраса не ваша, і якщо вона вам не підходить по її заговору, вона від вас піде, ви її просто загубите, вона від вас злетить. Або ж інший момент, якщо це давнішня історія, заговори на прикрасах, на чомусь, ну, не тримаються руками вічність, ну, не буває так. Будь-який магічний вплив має свій термін придатності. Якщо баба його років назад, там, 20 у вас замовляла, це не означає, що на цьому кільці залишилася активна програма того, як баба його замовляла, то кільце. Тобто це також треба розуміти. Тому що періодично будь-який, ну, будь-яка там прикраса, він потребує якогось перезарядження, перезамовляння і так далі, тому подібне. Все одно потребує, якщо це не прямий прям функціонал, як там на ножі, який оговорений один раз на виконання функції, кожного разу, коли ти цю функцію робиш, ти підкріплюєш, да, свій заговір. Там, ну, специфіка. А, з прикрасами не зовсім так. Тому, або, якщо дуже переживаєте, зверніться до майстра, хай зроблять діагностику, або нацупліть на собі і подивіться. Носиться? Класно. Не носиться? Загубили? Ну, що ж. Ну що ж, ну так тоді й буде. Ну, ми зрозуміли, сподіваємося, що наші глядачі, да, все також, їм стало ясно після цього. Дякую, Саш, будемо завершувати наш сьогоднішній езотеричний випуск. Друзі, ви були на ютуб-каналі Мирослав Солонар, з нами сьогодні була шаманка Олександра Сейриш. Підписуємося на Сашу, посилання в описі під цим відео, на мене також. Лайчки ставимо нам, пишемо коментарі, всім всього хорошого. Чекаємо ще питань від вас. Пока.